І багато в чому негоди є наслідками впливу людини. Клімат змінюється через нашу небезпечну діяльність. Тож маємо збільшення катаклізмів, буревіїв, торнадо, підвищення температур. Але якби кожен хоч трохи робив щось для збереження планети, було б усе не так жахливо. От, приміром, бізнес-леді з Києва Вікторія Норенко. Використані паперові стаканчики з-під соку та молока або картонні коробки, які б забруднювали природу, перетворює в альбоми та блокноти. Щороку відправляють на переробку майже 50 тисяч кілограмів комбінованої упаковки та паперових стаканів. Обсяги зібраної сировини дедалі зростають. Про успішний екологічний проект Наталя Жуковська. Це я вже звільнила територію, бо дуже дорого в нинішніх умовах. Невеличкі квадратні метри Вікторія орендує на території колишнього київського мотоциклетного заводу. Ідеєю переробки вторсировини жінка захопилася ще понад 5 років тому, коли працювала фінансовим директором однієї із заготівельних мереж. І там я взагалі стикнулася з проблемою сміття і як це все відбувається. Тому що до цього я була звичайною людиною, яка взяла пакетик, винесла в контейнер і взагалі забула. Ні про які еко, ні про які сіжери мови не йшла. Вікторія змінила спеціалізацію та розробила власний проект «Зелений птах». Використані паперові стаканчики перетворює на альбоми та блокноти. Аби виготовити один ось такий блокнот, треба переробити понад 400 стаканчиків. Сировини вистачає. Уявіть, лише в Києві щодня використовують майже 3 мільйони ось такої тари. Проблем з вторсировиною немає, каже Вікторія. Українці стають свідомішими і часто самі привозять на склад використану тару або ж навіть надсилають поштою. А це те, що нам прислали люди, тетрапаки, стаканчики. Долучаються до проекту і чимало столичних кав'ярень. Для зручного збору стаканчиків вигадали спеціальну ємність, яку назвали «Люлька Мамає». В одну таку трубу вміщується понад сотня стаканчиків різного об'єму. Попили каву та і кинули сюди. Воно один в один зложився там і дуже гарно. Людмила долучилася до проекту, бо сама полюбляє надавати друге життя використаним речам. Так із старих джинсів шиє чохли для лавок, а із флісу – накидки. Пробуємо, виходить. Люди бачать це і їм дуже подобається. Ти розумієш, що ці стаканчики принесуть користь іншим людям. Навіщо викидати, якщо можна з нього щось зробити ще? Альбоми, зошити, щоденники та папір для малювання. Асортимент продукції із переробленої паперової тари різноманітний. Наприклад, ми зробили отакий от варіант папки. А тут 120-й папір. Він годиться для олівця, але він не годиться для акварелі, тому що він занадто пухкий. Та дати життя, приміром, блокноту непросто. Аби його створити, слід обійти не одну друкарню. На одній ріжуть сторінки, на другій виготовляють обкладинки, а зшивається все на третій. На кожну штуку потрібно своє обладнання. І замкнути це все в своїх в одних руках, ну це дуже накладно і важко. Та плани у Вікторії амбітні. Найближчим часом вона хоче розширити асортимент продукції, розробити багаторазові конверти для кур'єрських служб. А ще мріє, аби люди і влада більше думали про сортування сміття та загалом про відповідальне споживання. Хоча розуміє, що без законодавчого батога цього досягти неможливо. Покарання у нас також не працює, тому що ми бачимо, як люди можуть спокійно викидати в лісопосадках, в полях свої побутові відходи, звичайні відходи, і за це нікому нічого не прилітає. А якби прилітало, то вони подумали, куди здати своє будівельне сміття, куди здати свою меблі, а не просто поїхати викинути їх на полі. Наталія Жуковська, Юрій Долгоручко та Юрій Глядовкін. Факти ICTV.